На календарі 15 липня, середа, сонце зійшло о 5 годині 11 хвилин, захід – о 20 годині 43 хвилини. Тривалість дня – 15 годин 31 хвилина. Місяць у Раці, йде 29-та місячна доба. Сьогодні вони не відзначають Генріх та Ювенаній. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем, якщо цього дня з'явилися жовті листочки на деревах, буде рання осінь та зима. А зараз якою буде погода 15 липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області ясна погода очікується вранці та ввечері, а в день небо можуть затягнути хмари. Без опадів, вітер західний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 43%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 24 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 22-26 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 21 градуси вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна – 11 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 15 липня? Овни. Сприятливий день, ділові контакти, звернення в громадські організації та урядові установи будуть успішними. Посилюється дар переконання та інтуїція, особливо у чоловіків овнів творчих професій. Зірки сприяють реалізації ідей і задумів минулого тижня. Тельці. Ваше здоров'я під загрозою, тому ретельно плануйте майбутні справи. Вірогідні сутички з зовнішнім оточенням, наприклад, із сусідами. Як ніколи раніше, вам потрібно проявити терпіння та витримку. Близнюки. Посилюється аура, здатність до досягнення намічених цілей, особиста чарівність. Відкладіть великі покупки, постарайтеся також уникати в цей період скупчення людей. Раки. Сьогодні вас чекають жорстокі сутички із зовнішнім оточенням. Як ніколи раніше, вам потрібно проявити терпіння та витримку. І нехай справи явно не ладяться, зайва нервозність тільки ще більше перешкодить вам. Важливо заспокоїтися і сконцентрувати свою увагу на дітях. Леви. Не виключено, що сьогодні вам вдасться успішно вирішити виниклі любовні проблеми. Сприятливий збіг обставин, максимальна гнучкість у спілкуванні, вміння змінювати тактику поведінки в залежності від ситуації допоможуть чоловікам-левам подолати будь-які труднощі або взяти верх над суперником. Жінок-левів чекають сімейні проблеми чи побутові клопоти. Діви. Не виключено, що сьогодні вам доведеться більш уважно придивитися до колег по роботі, яким, ймовірно, не варто надто довіряти. Можливий несподіваний поворот подій не на вашу користь. Терези. Агресивність, невірна оцінка ситуації або необачні обіцянки можуть призвести до ускладнень в особистому житті. Не розслабляйтеся і не відволікайтеся на другорядні деталі. Вечір добрий для гармонійних подружніх відносин. Скорпіони. Енергетично потужний день, ви будете сповнені ентузіазму та енергії. Можлива велика любов або грандіозний скандал. Рекомендується контролювати емоції, так як ця пристрасть може перерости в агресію. Стрільці. День пов'язаний з цькуванням, переслідуванням. Ваше здоров'я під загрозою, тому ретельно скоригуйте майбутні справи. Козероги. Козероги можуть проявити своє прагнення до успіху, до світських розваг. Похід в театр чи на концерт, візит друзів або запрошення в гості дадуть можливість приємно провести час і проявити свої таланти. В особистому житті можливий несподіваний поворот подій на вашу користь. Водолії. Не виключено, що у ваших справах несподівано виникнуть проблеми і вам знадобиться фінансова підтримка. Не соромтеся звертатися за нею до близьких друзів. Найближчим часом ситуація повинна змінитися на краще. Риби. День відзначений зростанням життєвих сил. Біологічний потенціал риб помітно зросте. У цей день ви зможете прийти в себе і по-новому поглянути на світ. Рекомендуються переїзди, зміна місця проживання та громадянства. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!